Доброго дня. На телеканалі Сфера ТВ випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. Зібрались після літніх канікул. Сьогодні у Рівному відбувається засідання сесії обласної ради. З-поміж 70 запланованих питань порядку денного є й питання обрання голови облради. Нагадаємо, через суперечки за посаду між Володимиром Ковальчуком та Олександром Корнійчуком, які зрештою переросли у бійки в сесійній залі, обласні депутати довгий час залишались без очільника. Щоправда, це питання обласні обранці розглянули наприкінці. А зараз ми ведемо пряму трансляцію сесійної зали, тож як працюють депутати, дивіться відразу після випуску новин. Азот таки запрацював. Патрівне Азот відновило свою роботу та поетапно вводить у дію основні виробничі цехи. Запуск виробництва дасть можливість вчасно та в повній мірі забезпечити українських аграріїв мінеральними добривами та підготуватись до посівної. Пускові операції на ПАТ «Рівне Азот» розпочалися 1 вересня, а вже 3-го підприємство отримало перший аміак. Тоді ж відбулися поетапний пуск інших виробничих цехів, повідомили в прес-службі підприємства. В Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці представили 3D-принтер. Ця технічна новинка вартує 3 тисячі доларів. Краянам його подарувало посольство США в Україні в рамках проєкту «Вікно в Америку». Далі пряма мова. По суті, це як вважається деяка магічна технологія, тобто ми на основі віртуальної моделі, завантаживши її в слайсер, програму, яка задає шлях екструдеру принтера, ми отримуємо готовий тривимірний виріб, але є багато нюансів. Тобто нюанси в плані, що треба багато часу на моделювання, треба час на ручну доробку виробів. Коли рівняни зможуть користуватись принтером, що саме можна на ньому роздруковувати та чи будуть на них організовані навчання по користуванню, розповість Вікторія Бондар вже у вечірньому випуску новин о 18:25. На Рівненському полігоні резервісти готові йти на контракт. Нагадаємо, там тривають збори з ветеранами, скликаними для вдосконалення професійних навичок. Серед резервістів, які проходять навчання, вже є бажаючі підписати контракт. Так, резервіст позивним «Сват» розповідає, як приїхав на полігон, побачив побратима з позивним «Кіт», згадав про усі події, які вони пережили разом на сході, і теж вирішив підписати контракт. Нагадуємо, що в зоні відповідальності військ оперативного командування «Захід» тривають збори військовослужбовців, резервістів, що мають бойовий досвід, отриманий під час проведення АТО на території Луганської та Донецької областей, повідомляє прес-служба ОК «Захід». Колишнього міського голову поховають завтра. Нагадаємо, екс-очільник Рівного, що перебував на посаді з 93 по 98 рік, помер вчора, 7 вересня, на 72-му році життя після перенесеного інсульту. Прощання з колишнім очільником Рівного прийде у п'ятницю, триватиме з 11-ї години у міському будинку культури, що у парку Шевченка. Звідти траурна процесія попрямує на кладовище Нове, де прощальні заходи розпочнуться о 13-й годині. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось.